кожен із нас на щоток знає, якою може бути нестерпною літня спека. Хтось рятується від неї кондиціонером, проте такий спосіб охолодження пасує не для всіх. У осінньо-зимовий період кожен з нас з нетерпінням чекає потепління клімату. Але коли приходить літо і справжня спека, ми не дуже цьому радіємо. Дуже важко, але водичка у кульочку завжди, на роботу водичка завжди біля мене, де б я не була, водичка і зараз біля мене, тому що я дуже важко переношу цю температуру високу, дуже важко, зато вода мені допомагає. Важко, дуже важко, ця жара дуже вбиває людей і багатьох. Головні болі якісь такі, то тиск піднімається. Хорошим напоєм для поповнення запасів рідини є чиста прохолодна вода. На відміну від інших, вона не містить зайвого цукру і барвників і втамовує спрагу. Від спеки? Та сиджу на дворі під деревом, а вночі на вікно кукав, дихав воздухом, отак це від спеки. У ванну ліз без кінця, воду на себе обливав. Жару тяжко переношу, а так помали з Божою допомогою в храмаву. Одної лавиці до другої. Якомога потрібно більше пити води, і не солодкої, не газованої, а простої холодженої води, тому що вона містить якнайменше цукру та шкідливих барвників. Носити вільний та світлий одяг, який не буде прилипати до тіла. І також бажано носити головні убори, які будуть захищати хоч трішечки від сонця. Також мукачівці кажуть, що рятуватися від спеки їм допомагають водойми, але місць, де б можна було поплавати, не так і багато. Їх можна перелічити на пальцях. Єдиний працюючий басейн на території міста – басейн «Авангард». Та не функціонуючий термальний, який так любили мукачівці на ДЮСША. Його ще торіч закрили під реконструкцію. Та до цього часу немає навіть жодного натяку на початок ремонтних робіт. Як варіант охолоджуватися, тобто басейни, річка, озеро. Можна ходити. В нас є один лише, на жаль, в місті басейн. Доступний, недоступний, не можу сказати. Закрили басейн, який був на спорткомплексі, можливо, який би відвідували і люди літнього віку. Щодо річки Латориця, то в ній купатися, згідно із повідомленням Міністерства охорони здоров'я, небезпечно. Перебування у такій воді може призвести до різного роду хвороб. Від діареї до менінгіту. Особливо небезпечні ці хвороби для дітей. Достатньо тяжело взагалі. Жарко, очень душно особенно. В основном рятуюсь это озера, там бассейн, душ, часто принимаю душ, потому что очень жарко. Ну так, мороженое, вода, и в принципе все. Я понимаю, сейчас вообще старшим людям очень сложно, наверное, в такую погоду. Моя рекомендація для всіх – підтримувати водний баланс. В інтернеті купа формул, як вирахувати свою норму води. Я це зробила і стараюся носити з собою завжди в стекляну баночку води. І як би не смішно звучало, ми купили собі маленький басейн і розклали його в квартирі, і всі шлюпки місяць там. І малий, і я, і навіть інколи чоловік. І ще дуже класний турецький метод – випити гарячого чаю. Не повірите, але дуже ефективно. У приміщенні експерти радять бути дуже обережним з кондиціонером, адже інколи варто посидіти всього хвилину під потоком холодного повітря, як здатен з'явитися нежить, а то й температура. Звісно, що дошкуляється, навіть дуже рятуюсь. Це зазвичай кондиціоновані приміщення, це холодні напої в кафе, якщо дуже прям жарко. Я вважаю, це найнеобхідніше, то вживати достатню кількість рідини. Бажано це, звичайно, питна вода, звичайно. Також хорошою є порада по можливості у спекотні дні не виходити на вулицю з 11 до 18 години. У цей час небезпечна не тільки висока температура повітря, але й активність сонця. Тож з легкістю можна отримати тепловий або ж сонячний удар. А це, у свою чергу, має негативні наслідки для нашого здоров'я.